освітні заходи розповсюджують різноманітну інформацію. Інформація медичного характеру захищена додатково законом. В зв'язку з цим вона не може поширюватися вільно, без будь-яких обмежень, засобами сучасної комунікації. Як не наразитися на небезпеку? Як провести захід, оминувши ризики потенційної юридичної відповідальності щодо розповсюдження неналежних видів інформації неналежним шляхом в засобах масової комунікації? Приходьте до нас, і ми вам знайшимо, як правильно організувати освітній захід в межах правового поля, використовуючи найкращі комунікативні можливості. Безпечно і на користь. Дякую.